лежала я на дивані, там відкрилося вікно, посипалося стекла. Я, в мене все похололо все всередині. Клубок дима. Я не пойму, вроді би і хата піднялася вверх. Таких ощущений не було ніколи до сих пор. Ми привикли к артобстрілу, градам, а от ракета перший раз. Я живу немножко далі відсюди, вище. Ну, судя по тому, це була, наверное, взривна волна, це мої ощущення. Ну, дом чуть не сложився у мене. Ну, на даний момент я була на вулиці, коли вона летіла. Я успіла добігти до хати, далі я нічого не пам'ятаю. Здуло волною. Коли я дійшла, знайшла телефон, позвонила до чоловіка, почала втікати. Чорт зна куди, як, аби подальше. Вони мене виловили на стадіоні. І я відключилася. Криша, і там криша теж знята, там вікна всі повилітали, з рамами навіть повилітали. Я не знаю, ну ми привикли. Да, прийшлося покинути квартиру на 5-му этажі, живемо зараз в підвалі. Ну, в частном доме, но в подвале. Ну, а какие варианты? Либо уезжать, либо привыкать. Приспосабливаемся. Мне казалось, что дома так прям поднимаешься туда-сюда. Дуже страшно. Врагам такого не пожелаю. После вчерашнего, да. Ну, смысла тут оставаться не бачу. На другие прилеты за півтори недели. Третього разу може і не бути.